Аби поповнити лави добровольчого батальйону до тимчасово окупованого Бердянська, військові РФ завозять людей з донецьких та луганських слідчих ізоляторів. Про це Суспільному повідомила начальниця Бердянської міської військової адміністрації Вікторія Галіцина. Кажуть, що збільшилась кількість бійок та крадіжок по місту. Насамперед це стосується тих будівель, які покинули містяни та виїхали на підконтрольну територію. Ще плітки ходять щодо цього, мають відношення саме злочинці з Луганської та Донецької областей, яких дуже великими кількостями завозять у Бердянськ для вступу у добровольчі батальйони окупантів. Тому що містяни, звісно, туди не йдуть, тому окупанти завозять людей із СІЗО, навіть кажуть. Але вони нікуди не вступають, вони що роблять на сьогодні, тільки грабують. Пов'ячу та грабують. Нагадаємо, 3 січня окупанти оголосили про видачу перепусток на пересування тимчасово окупованої території області. Втім, жодної ще не видали, повідомила Вікторія Галіцина. Для пересування по тимчасово окупованій території необхідна перепустка, яка оформлюється у коменданта та діє 6 місяців. Люди подали документи та чекають. Начебто на сьогодні немає бланків, на яких робиться ця перепустка. А що буде з виїздом на підконтрольну територію, ця інформація буде відома лише після 15 січня, бо на сьогодні виїзд та в'їзд повністю заборонений.